вітаю! Сьогодні у класній роботі, як завжди, свіжі освітні цікавинки. Профорієнтація учнів 9-11 класів в загальноосвітніх школах міста проходить систематично. На зустріч зі школярами приходять представники навчальних закладів і розповідають про переваги різних професій. Цього разу організатори планують не обмежуватись лише презентаціями, а запросити випускників на підприємства. Про яку професію мріють школярі, дізнавалась Наталя Колодій. Дев'ятикласник Максим Коба над вибором майбутньої професії ще не замислювався. Впевнений, часу подумати в нього вдосталь. Зізнається, подобається готельно-ресторанна справа, а ще любить готувати. Дуже подобається готувати. Вмію варити картоплю. Тірамісу вчора робив. Вмію салати там кришити, пірог тиквіний вмію робити. Профорієнтаційний захід для школярів 9-11 класів «Ярмарок професій» організований обласним та лівобережним міжрайонним центрами зайнятості за участі Вінницького торгівельно-економічного інституту та Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища номер 4. Учням презентують начальні заклади, проводять майстер-класи. Два учбових заклади в Вінниці презентують ті професії, які мають попит на ринку праці, які мають дати гарантоване працевлаштування після освоєння цієї професії. І тому вони сьогодні розказують і презентують, і показують майстер-класи задля того, щоб випускники школи правильний вибір зробили в майбутньому після закінчення школи. На ринку праці в даний час є актуальні вакансії. 100 вакансій на протязі цього року було кухарів, 50 вакансій було кондитерів, 80 по місту, 80 вакансій актуальних – це адміністратори гостинично-ресторанного комплексу. Тому ми запропоновуємо такі заходи спільно з навчальними закладами для нашої учнівської молоді. Серед затребуваних професій на ринку праці – адміністратор готелю, кухар, кондитер. Наразі майже 70% роботодавців потребують фахівців робітничих професій. 38% з усіх безробітних – це молодь до 35 років. Директор школи гімназії номер 30 Алла Панасюк запевняє, сучасні діти обирають сучасні професії. Кожен для себе вибирає індивідуально, що йому ближче, виходячи з того, що він, в чому він розуміється, які, можливо, предмети, перш за все, навчальні, йому легше, краще даються. Ну, і, скажімо так, не відкидаючи і вплив батьків, звичайно, на вибір професії. Але діти обирають більш сучасні професії, пов'язані, можливо, з якимись інформаційними технологіями. Але в моді залишаються все одно ще і юридична професія. Організатори сподіваються, подібні зустрічі допоможуть учням зробити правильний вибір. Окрім того, цього року вирішили запросити дітей на підприємства, аби вони безпосередньо ознайомились з усіма тонкощами і особливостями обраної професії. Діти мали змогу піти на підприємство і подивитися, що це за професія, як вона використовується, чим займаються робітники за цією професією, щоб вони познайомились, поспілкувалися з цими професіями. Такою можливістю школярі задоволені. Я вважаю, що цей заклад дуже корисний для учнів старшої школи, адже є багато учнів, які ще не вибрали майбутню свою професію, і для них це є допоміжним таким заходом для вибору майбутньої професії. Я вперше побувала на такому заході, воно мені дуже допомогло, тому що неважно, після якого ти класу підеш, головне те, на кого ти хочеш вчитися і чи ця тобі професія в подальшому буде потрібна. Це дуже ефективні заходи, тому що зараз вирішується доля кожної дитини, куди вона піде, ким вона хоче працювати. Тому це дуже допомагає вирішити, ким ти дійсно хочеш стати. Це, звісно, корисно, тому що можна оприділитися, хто не оприділився, куди поступати і знавати щось нове про навчальні заклади, адже ми не знаємо так багато про які тут в Вінниці навчальні заклади. Ми хочемо поміняти мотивацію дітей для обґрунтованого
вибору професії. Тобто, щоб вони обґрунтовано вирішували, ким вони хочуть бути, щоб вони подивилися. А якщо буде потрібно, будемо вирішувати підприємствами наших міста для того, щоб проходили навіть і стажування, можливо, практику. Тобто ми в пошуку роботи для того, щоб дійсно наша молодь мала вибір, для того, щоб дійсно реалізувати себе, а не перебувати на обліку в центрах зайнятості. Другим етапом профорієнтації випускників шкіл стала екскурсія до одного з вінницьких готельно-ресторанних комплексів. Спочатку розповіли історію його виникнення. Владельцю комплексу возникла ідея построїти автомойку, а на второму этаже, вот где старый корпус, просто офисные помещения. Когда началась стройка, владельцам было принято спонтанное решение построить отельный корпус. Он состоял всего из 8 номеров. Он пользовался большим успехом. Было принято решение построить еще новый корпус, который был в 2010 году построен. И спустя некоторое время был построен ресторан «Апрель». В готелі 24 номера, які обслуговує чималий персонал, зокрема адміністратор, покоївки, охорона. Комплекс побудований в баварському стилі. За роки існування заклад відвідало чимало знаменитостей. Доказом цього є фотовиставка. Група «Антитіла», «Дзідзьо», «Скрипка», Ольга Фреймут була зі своєю передачею. Під час екскурсії діти мали можливість почути відповіді на свої запитання. Серед найактуальнішого – специфіка роботи в готельно-ресторанному комплексі. Ми вирішили об'єднати два заходи. Спочатку ми вирішили презентувати професії, спеціальності, які користуються попитом на ринку праці міста. І потім, вже другий етап, більш така практична сторона, ми вирішили провести професіографічну екскурсію в готельно-ресторанному комплексі, тобто де учні змогли побачити практичне застосування даних професій. Серед затребуваних професій і адміністратор ресторану – офіціант. Адміністратор з багаторічним досвідом Олена Климентовська зазначає, аби досягти успіху у своїй професії, необхідно її любити, а не просто використовувати. Адміністратор – це як мама для офіціанта, як хороший друг для гостя, хороший компаньон для руководителя. Тобто це такий різносторонній такий чоловік, який вміє дійсно і згладити де-то якийсь конфлікт і де-то розібратися. Тобто це треба бути теж, скажімо так, це тяжела робота, але мені подобається. Давала пані Олена й поради майбутнім офіціантам, які є обличчям будь-якого кафе чи ресторану. Якщо у чоловіка перший стоїть, це гроші. Ну, поверьте, это не работа, это не продажник, это не официант. Это человек, который просто видит перед собой цель, он не хочет удивить, он хочет заработать. А так нельзя. В общепите надо сначала удивить гостя. Надо ему сделать приятное, пришел гость отдохнуть, его надо сделать хорошо. А потом уже, да, есть благодарность, спасибо, нет, тоже спасибо. Официант должен уметь найти подход к каждому клиенту, к каждому гостю. Будь это президент, будь это просто простой человек. Чтобы уметь прочувствовать гостя, вы должны тоже учиться, сами учиться, учить психологию, знать людей, понимать, что от вас хотят, знать технику продаж, знать, как выявить потребности гостя, клиента. Это очень много тренингов проходится по этому поводу, проводится, вы изучаете. Вы должны стремиться к этому сами, если вы действительно хотите работать в этой сфере. Найспекотніше було в серці ресторана – на кухні. Школярки не могли витримати й кількох хвилин біля гарячої плити, а кухарям біля неї доводиться стояти годинами. Серед таких – шеф-кухар ресторану Дмитро Годлевський. Каже, для приготування кулінарних шедеврів, окрім майстерності та креативності, необхідно мати і сучасне обладнання. Ми йдемо по новим технологіям, приобретаємо нове обладнання, беремося сювіт. Що таке сювіт? Вроде стоит, да, обычная штучка. Но оно приготавливает мясо в собственном соку. Если телятина готовится, максимум, что готовится, при температуре 55 градусов. По поваровскому же жаргону или жесту, как говорится, это приготовление медиум. Но есть мясо, стейки, да, у нас есть там украинское, мы привыкли 3 степени прожарки. Европейское 8, американское 18. Но у нас пользуется 3, это медиум, рэ и well done.
Ну, велдан, все привыкли, как приходят в ресторан, заказывают велдан, думают, что это сухое мясо. Нет, оно есть температурный режим, у нас мясо выдается все через температурный режим, и мы пользуемся вот таким градусом для измерения. И людям попадает хорошее, вкусное, сочное мясо. Скручиваем не до конца. Залишаємо вільне місце, не скручуємо. І потім, дивіться, ставимо пальчик по центру і ось так раз і завертаємо вдвоє. Майстер-клас зі складання серветок для дівчат провела асистент кафедри туризму та готельно-ресторанної справи Вінницького торговельно-економічного інституту Ольга Іваніщева. Дівчата, як майбутні господині, таким корисним досвідом задоволені. Мені дуже сподобалось сьогоднішній похід. Дуже сподобався готель, який продемонстрували, і також ті вправи, які ми зараз робимо, вони розвивають моторику рук і є дуже цікавим. Я думаю, воно навіть згодиться в побуті, коли, наприклад, прийдуть якісь гості, я зможу гарно засервірувати стіл, їм це сподобається. Учні зізнаються, хочуть відвідувати якомога більше підприємств, аби особисто знайомитися з особливостями різних професій. Мені, в принципі, подобається готельно-ресторанний бізнес. Я думаю, це дуже цікаво працювати от в готелі, так, чи там, ну, починати спочатку з якихось там азів. Тут тепла атмосфера, люди всі привітні. Мені подобається готельно-ресторанна справа, може, буду. Адміністратор має, перш за все, мати лідерські якості, щоб вміти керувати таким великим готелем. Також вважаю, що справжній адміністратор, готельєр має знати певні ази для того, щоб правильно настроїти лад у своєму підприємстві і, звичайно, знати іноземні мови, оскільки зараз в нашій країні багато людей, які приїжджають за кордону, і необхідне також якесь спілкування, аби навіть оформити якісь документи, аби попросити оплату. Організатори проєкту впевнені, такі екскурсії – гарна мотивація дітей до навчання. Адже вони особисто переконуються – фахівець в тій чи іншій галузі повинен бути справжнім професіоналом. Коли ти бачиш більш практичне застосування цієї професії, це зовсім інше, ніж побачити, наприклад, цю ж інформацію там, по відео, там, по телевізору. Все-таки, коли ти бачиш саму атмосферу, в якій працюють люди, вона більш така позитивна, відкрита. Зрозуміло, що кожний школяр розуміє, що для того, щоб працювати, має бути відповідна кваліфікація, має бути певний багаж знань, щоб прийти, щоб працювати у відповідному закладі. Останніми роками все більше випускників намагаються вступати до вищих навчальних закладів за кордоном. З чим це пов'язано? Рівень освіти кращий? Навчання стало доступнішим? Чи випускник має більше перспектив? Давайте шукати відповіді на ці запитання в новоспечених студентів закордонних університетів. Зараз ми зв'яжемось по скайпу зі студенткою першого курсу Вікторією. Дівчина навчається в Польщі, в місті Люблін, в Католицькому університеті Павла ІІ. Давайте дізнаємось, які в неї враження від навчання за кордоном. Привіт! Привіт! Як справи? Добре, а в тебе? Мене теж. Як батьки сприйняли твоє рішення, що ти хочеш навчатися саме за кордоном? Думаю, вони тільки прийняли це рішення з задоволенням і навпаки мене підтримували, тому що, ну, звісно, рівень життя і рівень навчання, освіти там за кордоном є кращою, і батьки в цьому плані тільки підтримували. Я знаю, що ти, окрім польського університету, вступила ще в декілька українських, саме в Україні, да? Зокрема, в Вінниці і Києві. Які це саме були університети і чому ти вибрала саме навчання в Любліні, перевагу? Я вступила в Київський університет імені Тараса Шевченка і в Чернівецький імені Федьковича, але
Не знаю, я спочатку вагалася, думала про це, думала, що освіта в Україні також на якомусь є рівні, але все ж таки чомусь надала більшу перевагу Польщі, самолюблену. Щось спонукало мене поїхати сюди, якась, напевно, цікавість, чи я витримаю це, чи зможу. Як дізналась взагалі про таку можливість? Друзі навчалися, вже навчаються з Польщі. Чи десь шукала інформацію в інтернеті? Про навчання в Польщі я дізналася від друзів, які їхали і вже навчалися. Коли навчали в школі, вони вже були на першому, на другому курсі. Також багато хто приходив до нас саме в школі і агітував різні навчальні заклади, як приватні, так і державні вузи. І якось і так і в засобах масової інформації в інтернеті про це багато писалося, багато гарних відгуків. Ти вже провчилася 2 місяці, це зовсім мало, в принципі, для студентки, але все одно ти вже зрозуміла цю специфіку і дуже часто розповідаєш, що вона докорінно відрізняється від навчання в Україні. Я зрозуміла одне, що тут за тобою ніхто бігати не буде, як в наших вузах, як в наших школах. Якщо ти хочеш вчитися, ти вчишся. Ти готуєш матеріал, ти відповідаєш на заняттях, ти записуєш виклади, ти ходиш на консультації до професорів. Якщо цього немає, ти не зацікавлений в цьому, то ніхто більше й не зацікавлений. Ти навчаєшся так, як ти хочеш. Немає відмічання. Як було психологічно налаштуватись на те, що ти далеко від батьків і ти одна, ти нікого не знаєш? Спочатку було дуже важко, я не знала, що робити, куди йти, з ким розмовляти. Не було ще так якої великої практики мови. Але все приходить з часом. Я познайомилася з чудовими людьми, так як і польками, так і українцями. Ми стали гуляти разом, навчатися, і стало легше, стало простіше. Тим паче дізналися за багато нових цікавих програм, які є в університеті. І так, в принципі, стало класно. Про програми розкажи, будь ласка, які саме тебе зацікавили, і чи ти вже можеш найближчим часом ним скористатися? Це програма Erasmus. Тобто студенти з будь-якого курсу, з будь-якого направлення, з будь-якого факультету можуть поїхати навчатися за кордон на рік або поїхати на 4 місяці на практику. Виплачується досить таки гарна стипендія, ти навчаєшся, але єдина вимога, яка має бути, це знання мови, як в Україну ти їдеш, на рівні B1 або B2. І також дуже великі масові рухи волонтерства тут є в університеті. Багато студентів приїжджають навчатися з-за кордону, і ти можеш бути їхнім опікуном, тобто допомагати їм розібратися в всіх сферах життя в цьому місці. І для тебе це зараховується великим плюсом, тому що якщо ти поїдеш десь навчатися за кордон в якісь країни, і хтось буде виступати опікуном для тебе, тобі будуть надаватися знижки в цих поїздках, якщо ти виступав опікуном у себе в місті, тут в Любліні. Це справді цікаво, якось, не знаю, життя студентське вирує. Швидко навчальний рік пролетить, діти знову будуть стояти перед цим вибором. Твої побажання, можливо, тим школярам, які вагаються, чи їхати за кордон навчатися, чи ні. Якщо є гроші в батьків, треба їхати? Я вважаю, що так. Дуже великі переживання і хвилювання, що я буду там робити, як я з цим всім впораюсь, я не витримаю. Але головне перебороти це, спробувати і наважитись, тому що це справді цікаво, і студентське життя, воно недовге, і аби потім в дорослому житті з радістю згадувати ці моменти, варто спробувати і потім не пошкодуєш. Вікторія вкотре доводить, головне мати бажання та впевнено йти до здійснення своїх мрій. А ось Олександр Капітан свого часу навчався у Вінницькому національному медичному університеті. На 3-му курсі зрозумів, що хоче продовжувати вчитися за кордоном. В 99-му році це було непросто. Втім, хлопець зібрався і поїхав до Великобританії. Так сталося, що змушений був, напевно, це навіть було краще. Я навчався в першу половині доби, в другій половині доби я працював. Спочатку розраховував побути там лише місяць на літні канікули, потім побачив перспективу, що реально можна стати лікарем за кордоном або в Сполучених Штатах, або в Великобританії і залишився там на рік. По закінченні академічної відпустки в медуніверситеті повернувся в Україну, закінчив медуніверситет тут, підтвердив свій диплом лікаря за кордоном.
Період життя за кордоном хлопець згадує як неоцінений досвід, адже не лише навчався, а й працював. Через місяць мені запропонували вести навчання англійської мови для російськомовного, українськомовного населення у цьому коледжі для людей, які приїжджають з мінімальним рівнем англійської мови, не знають жодного слова, але їм треба адаптуватися, вивчити, що таке хліб, магазин. А і так як я був знавцем нашої мови, мені було легко адаптуватися. Я працював там і паралельно ще працював медбратом в одному з госпіталів. Звичайно, згадує Олександр, було непросто. До нового потрібно було звикати. Втім, це лише додало досвіду. Місто з 20-мільйонним населенням, воно потребує мобілізації, потрібно швидко приймати рішення, треба планувати свій час, тому що в мене були переїзди 2,5 години в одну сторону на метро. В 19 років хіба щось може бути страшно, коли ти їдеш в ту країну, про яку ти вчив. В школі ми вчили про Лондон з першого класу. Мені здавалося, я знав все про Лондон, тому що кожен рік ми вивчали якісь теми про визначні місця Лондона, але приїхавши туди, я зрозумів, що те, що я знав, і те, що відбувається насправді, поринувши в світ проживання Лондона, особливо в неблагоприємних районах, тому що Лондон – місто контрастів, так як любе велике місто, тому що знімати квартиру більш-менш недорого, ми змушені були проживати в тих районах, де проживають люди-переселенці з африканського регіону, з Східної Європи, азіати. Тому що були певні уроки життя. Чудовою можливістю Олександр вважає також навчання в Польщі, адже отримавши диплом європейського зразка, стаєш затребуваним спеціалістом в країнах Європи. Знання того профільного предмету, знання декількох мов, і після польського університету можна легко працевлаштуватися в Англії, Швейцарії, в Німеччині, де завгодно. Тому я не кажу, що наші вузи не є гарними чи гарними, але маючи можливість поїхати навчатися за кордоном, насправді до Кракова на сьогоднішній день їхати 10-12 годин. Прекрасне європейське місто, чи якщо навіть трошки далі, якщо це буде Прага. Наразі існує безліч програм навчання за кордоном, зокрема обмінні, стажувальні, навчальні. На них добре знається Олександр Неприцький. Він допомагає вінницьким школярам та студентам поглибити свої знання в навчальних закладах за межами нашої держави. Українські фахівці мають можливість виїхати в країни Європейського Союзу, отримавши для цього персональний грант на стипендіальну програму і там здійснити уже свої програми досліджень, програми підвищення кваліфікації, навчання, щоб потім могти повернутися до себе в країну і це все застосувати, реалізувати, поширити набутий досвід. Олександр Неприцький зазначає, останнім часом все більше молоді цікавиться закордонним стажуванням, тим більше за підтримки міжнародних програм. Чому ж не ризикнути, чому не спробувати, тим паче, якщо батьки все одно витрачають кошти на навчання дітей, а тим паче, якщо розраховують їх навчати за кордоном, то потрібно довідатися про максимум інформації і вибрати кращі умови по співвідношенню ціна-якість. А якщо є підтримка міжнародних програм, то це завжди нижча ціна для батьків і, як правило, вища якість, тому що міжнародні програми з поганими вузами не співпрацюють. Дізнатися про такі програми можна з інтернету, втім обов'язково читайте відгуки і спілкуйтесь з тими, хто вже пройшов подібну практику, радять фахівці. Це, звичайно, самостійний аналіз переваг, можливостей, недоліків, тому що кожна програма, вона розрахована під якусь певну цільову категорію. Потрібно подивитися, наскільки є шанси на неї пройти, наскільки немає, наскільки вона цікава, наскільки вона не цікава. При потребі проконсультуватися, я ж кажу, з тими, хто вже був, хто вже пробував. У нас таких навіть в Вінницькій області, слава Богу, багато. І ті, хто зараз навчаються за кордоном, і ті, хто навчалися і повернулися, ті, хто з'їздили по цих програмах і в Сполучені Штати, і в Велику Британію, а в Польщі у нас вже дуже багато людей побувало. Тож, навчатися в рідній країні або за кордоном – вирішувати вам. Як кажуть, зайвих знань не буває. Головне – постійно самовдосконалюйтесь. І тоді здобута вами професія в майбутньому принесе не лише добрий заробіток, а й задоволення. А на сьогодні у нас все. Дякую, що були з класною роботою. Побачимось рівно за тиждень.